Новий склад Єврокомісії затвердила Рада ЄС. Список із 26 осіб установа оприлюднила на своєму сайті. Це представники усіх країн-членів ЄС. Окрім Великої Британії, Лондон свою кандидатуру не подав. Комісари обійматимуть посади протягом наступних 5 років. Очолить відомство Урсула фон дер Ляєн. Нових членів Єврокомісії ще має затвердити Європарламент на голосуванні 27 листопада.